Черговий гість. Це Павло Полянський, заступник міністра освіти і науки. І сьогодні ми з вами будемо говорити на ті теми, які цікавлять в першу чергу от кримчан, але також і всіх, тому що незабаром випускні, там вступна кампанія і все інше. Скажіть, давайте насамперед ми озвучимо ці телефони, з якими ви прийшли до нас. Павло Полянський попросив нас озвучити ці телефони. Є гаряча два телефони, лінія. Гаряча лінія для саме мешканців Криму. Перший телефон саме для студентів. Студенти, які навчаються в Криму. 481-32-11. Це ви можете ставити, це гаряча лінія, ставити будь-які запитання, пов'язані там, з вашим статусом і так далі. Є також номер з усіх інших питань, але теж для кримчан. Тобто школи, дитсадки і все інше. 481-32-36. Отже, останні дві цифри – 11, якщо ви студенти, і 36 із усіх інших питань освіти і науки, напевно. Ну, так. І науки. Код Києва – 044. Давайте, перш за все, розкажіть, яка там ситуація загалом? Ну, ситуація тривожна, і вона така швидкоплинна, і вона різна щодо різних навчальних закладів. Ну, ми знаємо, що відбувається з університетами на території півострова. Ну, по суті, вже над всіма піднято прапори не нашої країни. Студенти визначаються, частина з них буде залишатися навчатися у кримських університетах. Тепер, вочевидь, де-юре ми цього не визнаємо, але там ситуація зміниться. І школярами ситуація також різна. Якщо взяти школярів і вчителів, котрі працюють у школах з українською мовою навчання і школи з кримсько-татарською мовою навчання, то там ситуація достатньо напружена, тому що я практично щоденно спілкуюся в телефонному режимі з своїми друзями, колегами, директорами шкіл на півострові. І дуже по-різному, скажімо, після так званого плебісциту, буквально до деяких шкіл української мови навчання, прийшла так звана кримська самооборона, і налаштовані, захоплені від того, що вони опиняться в складі Росії, деякі батьки. І запитання було таке, а ми не поняли, а чому сьогодні в розписанні український язик? Ми ж тепер руська школа. Насправді це достатньо серйозна така проблема. Я її нещодавно обговорював із представниками Ради Європи, котрі так дуже прискіпливо і ретельно досліджували у південно-східних областях і на півострові, чи не дай Бог нова українська влада і нова команда міністерства не будуть тлумити національні меншини. Але коли ми зробили експозицію лише по одному примірнику навчальної літератури мовами національних меншин, і коли сказали, щоб і тепер, і надалі готові забезпечувати школи з української мови навчання підручниками української мови зі всіх предметів, всіх класів. І що їх здивувало дуже кримсько-татарською мовою, то ну, їх висновки були достатньо позитивні. І з того, що кажуть на місці, важливе зараз питання, яке цікавить багатьох батьків і вчителів, і нас воно теж турбує, вручення українських атестатів. Це, до речі, питання, от є в нас такий цей так званий топ-5 запитань, які ставлять кримські абітурієнти, так, також батьки кримських школярів, дошкільнят на гарячу лінію. Одне з перших питань, чи будуть видавати українські атестати кримським випускникам цього року? Міністерство готове вручити українські атестати кожному цьогорічному випускнику кримських шкіл. У нас приблизно 13 700 випускників кримських шкіл, в тому числі і місто Севастополь, хоч це для нас окрема адміністративна одиниця. Тут питання є в іншому, у який спосіб їх доставити, тому що попередній ваш гость сказав щодо перетину цієї небаченої, але насправді загрозливої лінії між континентальною частиною України і півостровом, і як бути з тими... Попередній їзд, до речі, він про російсько-український кордон, він в Чернігівській області їздив, але зараз можна вважати українсько-російським кордоном і... Як бути з тим, якщо частина учнів, а йде така агітація проросійських організацій, хоч це дивно прозвучить, відмовляться отримувати український атестат. Логіки в цьому я не бачу жодної. Позиція українського міністерства освіти полягає в тому, що всі випускники цих шкіл є українськими випускниками. І питання є технологічні.
Це в який спосіб школи отримують ці атестати, ми готові їх підвести будь-куди, Сімферополь, Севастополь чи в інший пункт, і щоб вони були вручені. Маємо розуміти ж просту річ, ми, я думаю, з цим погоджуємося. Події на півострові сьогодні розвертаються драматично, вони можуть розгортатись будь-як, а Україна завжди зберігатиме свій вплив на цю свою частину, політичний, освітній. Природньо ми зацікавлені, щоб якомога більше випускників кримських шкіл вступили саме до українських університетів. Тому що це і, скажімо, освіта в рамках тої освітньої парадигми, яка є в Україні. Ну і для нас це наші громадяни, вони такими будуть завжди, хто би що не казав. А так як учора я прочитав інтерв'ю однієї пані, котра є одним з керівників сьогодні освіти на Кримському півострові, що для полагодження питань щодо атестатів, дипломів і іншого, Міністерство образування України должно вступити в переговорний процес з Міністерством образування Республіки Крим, то відповідь тут дуже проста. Ми не визнаємо інституції з назвою Міністерство освіти Республіки Крим. І природньо, ну, які можуть бути переговори? 34 гривні середня, скажімо, собівартість цього атестата, ми їх виготовляємо. Від шкіл що вимагається? Виписати дітям додатки з оцінками до цих атестатів. І вже частина учнів і студентів перебираються вже зараз, до завершення залишилось геть нічого навчального року, перебираються на материкову частину України. І ми абсолютно спростили до ніц, як сказали би, на західних теренах процедуру. Буває, приїздять батьки, вони не встигли забрати документи аж до метрики. Немає ні виписки з табелю, немає ні особової справи учня. Ми дали спрямування до шкіл і дякую зараз всім директорам шкіл, управлінцям. Достатньо батькам з'явитися, написати заяву, просто показати будь-яку посвідку, так, що вони з Криму. Дитину беруть до дитсадка, беруть до школи. Всю цю бюрократію, папки паперів, витяги з усяких документів вони потім довезуть. І студенти вже також переводяться. От у Міністерстві освіти запевняли, що ті випускники з Криму, котрі мають бажання скласти ЗНО, можуть зробити це в сусідніх областях. Тобто центр оцінювань для того, щоб пройти ЗНО, в Криму не буде. Справа в тому, що окупаційна влада в Криму оголосила про так звану націоналізацію Кримського регіонального центру оцінювання якості освіти, який проводить тестування, він розташований у Сімферополі. І питання безпеки проведення тестування ніхто на півострові не може гарантувати. Ці ж завдання, вони змонтовуються в комп'ютерної програмою, в секрет-пакети запаковуються. Ніхто там не може гарантувати, що на так званому кордоні ці пакети не будуть розірвані, користуючись сленгом абітурієнтів, завдання не будуть злиті. Тому ми готові провести будь-де, в тому числі на території півострова, ми готові провести в Херсоні, як територіально найближчому. І, власне, позиція така. Оскільки в нас є електронна база всіх вступників, а це близько 15700 осіб, ці люди зможуть пройти тестування будь-де на території України. У Києві, якщо у Львові, в Харкові, в Одесі, будь-де, тому що ця людина є в електронній базі даних. Єдине, що ця людина заздалегідь за якийсь відрізок часу має повідомити, що вона хоче пройти тестування у конкретному такому-то пункті. Чому це потрібно? Тому що завдання для тестування, вони для кожної людини за штрих-кодом є персоніфікований. І жодних проблем не буде щодо проходження тестування. Добре, от ще наступне запитання від кримчанина. Якщо я учень 10 класу у кримській школі, чи зможу я вступати в українські університети через рік? Ну, так, безперечно. А тут питання не в тому, чи зможе вступати. У нас же з Російською Федерацією дотепер діє навіть угода про взаємне визнання дипломів. Реалії такі, що навряд чи в наступному навчальному році випускники матимуть українські атестати. А якщо вони матимуть атестати іноземної країни, при тому Україна ж і далі буде визнавати їх громадянами України, тому що наші глядачі добре знають, що допоки немає указу президента України
про вихід конкретного громадянина з українського громадянства, де юре ця людина є громадянином України. Тому всі бажаючі, вони будуть зараховуватись на загальних підставах. Єдине, що у них будуть документи іноземної держави. Тому там треба буде робити певні переведення. Хоч я, як людина, яка дуже багато років пропрацювала у школі, от я зараз уявляю той хаос, який буде творитися поміж кримського вчительства. Тому що якщо дехто думає, і попередні 4 роки тодішнє керівництво українською освітою, не українське керівництво українською освітою, робило величезні потуги, щоб все ототожнити в українській шкільній освіті з російською, все рівно програми дуже різняться. Ті люди, які кажуть, що «а що там особливого?», це все одно і те ж, глибоко помиляються. І як наступного року вчителі будуть викладати за російськими програмами – не в'являє ніхто, навіть ті, хто з Москви, місіонери, приїздять і кажуть. Очевидно, оці перші... Там вже різниця вже велика дуже. Велика дуже, але мені здається, що якість освіти нікого зараз не дбає. Політичні дивіденди і багатьох, насправді, вчителів, от що мені кажуть, ну, мені було прикро, але що з того, що прикро, таке є життя. От перша реакція частини вчителів, наших колег на півострові, після результатів плебісциту. Ну, одні люди, звісно, були в розпачі, тобто втрачаємо країну, гуманітарна катастрофа, освітня парадигма, як бути, не наші прапори, що відбувається. Натомість частина людей зайнялися для них найважливішим. Вони сіли за калькулятори і почали вираховувати, яка в них зарплата тепер буде під Росією. Тобто скільки людей і скільки поведінки в цій ситуації. Зрозуміло. Я їх не засуджую, просто це реалії життя. Було навіть відео там, де вже... здається, з середнього віку школярам там читають уроки там патріотизму, оце російський прапор, оце наш гімн, вже почали, ну, принаймні, в Севастополі. Ну, для Севастополя це ще не так, але є ж українські школи, якщо не помиляюсь, так. В Бахчисараї. Ну, вони всі українські, єдине різняться мовами навчання. От важливо, я би, може, думав, не знаю, в який спосіб, то знає законодавець, щодо закону про тимчасово окуповані території, от, можливо, в інший спосіб, але певен, що Україна має докласти всіх зусиль, щоб на території українського Криму окупаційна влада не посягала на школи з українською і кримсько-татарською мовами навчання. Тому що це трагедія для дітей, для батьків. До речі, не треба думати, що в цих школах навчаються винятково етнічні українці. Я бував у тих школах, це школи добре оснащені, там добрі вчителі, там щонайменша половина, а то й більша. Це навчаються діти етнічних росіян, кримських татар, ну, в цілому всі, хто хоче здобути нормальну якісну освіту. А як тепер буде, ну, ніхто сьогодні не може спрогнозувати. Я не виключаю, що окупаційна влада зробить все для того, щоб таких шкіл на півострові не існувало. Вочевидь, це така буде російська модель захисту національних меншин. Тому що українці етнічні де-факто в цій реальній ситуації опиняться з неформальним статусом національних меншин. Тут багато варіантів. Багато. Вони... І, ну, ми не астрологи, певно, не будемо їх моделювати. Добре. У нас в гостях, я нагадаю, Павло Полянський, заступник міністра освіти і науки. Якщо у вас є до нього запитання, ви можете ставити їх, ну, наприклад, в мене в Фейсбуку. Але краще подзвоніть в ефір на громадське нижнє підкреслення ТВ. Якщо у вас немає веб-камери, то ви можете принаймні в текстово поставити запитання, а Володя Андрусенко, наш продюсер ефіру, його мені перейшле тут через редакційний чат, і я його озвучу. Якщо у вас є запитання, я знаю, що на Першому національному у нас зараз дивиться багато, ну, в тому числі кримчан, тому, ну, хоча в Криму перший канал, здається, заблокований, так як, ну, багато. Мені українців. Вчора друзі з Криму телефонували, ну, я трошки так був здивувався. Я знаю ці два канали, як, доступ до яких є, але, можливо, якщо на громадському казати, то це буде як елемент реклами інших каналів. Та ні, можете сказати. Мова йшла про п'ятий канал і про плюси. Ага, що є, так? І люди, от що просять кримчани, батьки, вчителі, педагоги, щоб був рядок, що біжить, щоб вони могли читати інформацію, тому що, ну, доступ дуже обмежений. І от ми можемо думати в міністерстві, що ми там, ну, прийняли якийсь документ, скажімо, про переведення студентів.
Міністр підписав три такі листи, спрямовані з цього питання. Перший, що студенти, які вже зараз, а такі є, залишають кримські університети, ну, як у той випадок з так званою переприсягою, то першокурсників можна переводити, взагалі не ставлячи до відома міністра і міністерства. З одного до іншого ректори собі домовлялися. Друге, якщо людина, скажімо, навчалась на певній спеціальності на бюджеті і переводиться до континентального України, Боже, я не можу звикнути до цих висловів. Материкова Україна, континентальна, бо для мене то Україна. І там немає бюджетного місця цієї спеціальності, то дозволяється ректорам брати бюджетне місце з іншої спеціальності для цієї дитини. Угу. І третє важливе, частина ж з тих студентів, і немала, котрі навчаються на платній основі, вони вже гроші за цілий рік заплатили. Кажуть, що дехто навіть не за один рік наперед. Угу. І тепер спрямування ми зробили таке, що платники, як кажуть, які переводяться в інші українські виші, не мають нічого платити. І вони будуть продовжувати надалі оплачувати в тому розмірі контракт, з яким був з кримськими університетами. Це чудова історія. Але наскільки це буде працювати, от, ну, розумієте, якщо я вивчаю міжнародну там, економіку, десь переводжуся в інститут міжнародних відносин, там, ну, чи ви, наскільки це удар по економіці Інституту міжнародних відносин, який вимушений буде брати в нього десь в два рази менше, ніж у своїх. Ну, знаєте, у метро, коли вся лавка зайнята, завжди знайдеться місце трішки потіснитися, і щоб ще хтось присів. До речі, я хочу ще одну річ сказати. Чомусь такий міф побутує серед частини населення Криму, що от випускники кримських шкіл, і цей меседж йдуть з Росії, без всякого єдиного государственного екзамена, без чого, їх залюбки зараз на бюджет візьмуть російські університети. От мені цікаво подивитися, які університети. Тому що якщо випускники кримських шкіл сподіваються, що вони всі неодмінно вступлять до університету Ломоносова без екзаменів, без нічого, на бюджетні місця, чи до Санкт-Петербурга, я боюся, що невдовзі в них настане глибоке розчарування, тому що, як би так коректно сказати, не дуже рейтингові університети Калуги, Рязані, ага, Таганрога і інших освітніх центрів нашої планети, мабуть, радо їх приймуть на перших порах. Сьогодні, щоб навчатися в університеті в Москві чи в Санкт-Петербурзі, це треба мати дуже заможних батьків. Тому що рік проживання студенту в тому місці, не кожен сьогодні росіянин має такі статки, щоб дозволити свою дитину туди. А їх швидко потім по філіях попереводять. Добре, Павло Броніславович, у нас дзвінок скайпом, це глядач. Доброго дня. Добрий день. Давайте, представтеся, звідки ви? Мене звуть Володимир Гринчак, я з міста Дніпродзержинського. Хотів поставити кілька запитань вашому. Ну, давайте почнемо з першого, а там побачимо. Так, дивіться, я є студент заочно одного з дніпропетровських вишів, дуже такого поважного вишу, який має вікову історію свою. Ось, я вже навчаюсь на третьому курсі зараз. От ви зараз балакаєте, у вас розмова про кримських студентів, то дуже така тема актуальна. Але ж у нас є ще наші українські студенти. Дивіться, я на третьому курсі. Вже зараз складаю шосту сесію. Ось, всі останні 5 сесій ми фактично купували. Купили всі контролі. Те, що у нас викладалось, ми за все платили гроші. Потім почався в грудні Майдан. Ми приїхали на Майдан з хлопцями, зі своїми одногрупниками. Ми не мали змоги жити місяцями, але ми, якщо щось траплялося на Майдані, завжди виїжджали і були там. Потім, коли майданський скінчився, коли Януковича вигнали з країни, ми приїхали в інститут на сесію, в університет, вибачайте. І зрозуміли, що гроші ми фактично не можемо заносити. У нас ми самі себе поважати перестанемо, якщо ми занесемо на нашу кафедру ці гроші. Ось. І ми вирішили не платити людям ці гроші. Ми пішли до ректора, об'яснили, яка ситуація, що ми за це все платили. Ось. Він нам пообіцяв розібратися з цим, що трапилося. Потім почалась така кампанія. Вони створили комісію, яка повинна розбиратися, але чомусь ця комісія більш компромату на нас шукала.
ніж на завкафедри і на його викладачів його кафедри. І після того, як комісія зробила свої висновки, всі рішили, що там завкафедрові догану виказати, зняти з очолювання, ну, так, заступник завкафедру вести його на початку. І ось, і далі це так є. Ми фактично залишились незахищені. Нас зараз вон, курсові наші викидують, кажуть, що то плагіат, і будете ви їх здавати, там, поки рак на горі свисне. Скажіть, будь ласка, кому ми можемо зараз піти, де ми можемо знайти той правду? Ось, тому що платити, по-перше, немає чим їм давати ті гроші, і совість не дає ці гроші занести після того, як хлопці загинули на інститутській. От таке у мене до вас запитання. Угу. Дякую. Ну, хочеться сказати, що в міліцію, да, дзвоніть? Ні, я такого не скажу, я сам туди не телефоную. О. Мене Майдан навчив дещо іншому, я скажу чому. Ну, перше, я хотів би все-таки уточнити, колега сказав, що є кримські студенти, а є наші. Кримські студенти – це такі ж наші. Позавчора я був на загальних зборах трудового колективу Національного медичного університету імені Богомольця. От я там побачив, я там був, мабуть, продовж 5 годин, я побачив ту модель, це і в контексті там люстраційних якихось речей і освітніх, я побачив ту модель, яка була народжена у наслідок Майдану. Люди, студенти, викладачі, професура, науковці, вони якраз не звертались до жодних бюрократичних чиновницьких комісій. Вони самі, я це слово повторю, можливо, тричі, вони самі для себе прийняли рішення, що вони більше так жити і працювати і навчатися, як було дотепер, не хочуть. Корупція, кумовство, блат і все, що з цим пов'язано. Що вони самі зберуться і висловлять позицію щодо ректора. Я скажу, що при таємному голосуванні ректору було вкинуто так званих «чорних куляк» з вимогою негайного розірвання контракту, це вишик, котрий підпорядкований Міністерству охорони здоров'я, 74%. І вони самі, оце моє третє, самі, прийняли рішення, що вони делегують людину на посаду зараз тимчасово виконуючого обов'язки ректора. Мені здається, от для мене головний урок Майдану – це слово «сам». Ніхто, коли є проблема, я мушу її вирішувати сам. Я з тим житиму тепер, от скільки мені Господь відміряє, це взагалі головний урок. Але є і інші ситуації. Тому що якщо наш колега, можливо, таких, як він, там вже природньо небагато, вони сьогодні опиняються в певній ізоляції. І я після завершення нашого ефіру ще раз уточню координати і нашого додзвонювача, і, власне, зараз телеефіру. Зараз він ще з нами на зв'язку, глядач з Дніпродзержинська. Залиште в чаті, от надішліть Володі. Я думаю, що тут треба і також певні бюрократичні важелі, управлінські, тому що я абсолютно розумію, про що людина каже. Я розумію, в якій зараз вони ролі паріїв для багатьох там, і їхнє намагання подолати корупцію і все інше, воно не знаходить розуміння з боку багатьох тільки тому, що ті багато не були там, де був наш колега і його друзі. Так. Є таке ментальний когнітивний дисонанс, коли ці люди кажуть одне, бо вони пройшли Майдан, а їх просто не розуміють. Бо вони бачили картинку Майдану. Телекартинку в кращому разі. Вони не розуміють, чому ці такі затяті і що їх такого не влаштовує. Заплатить за залік, що такого? Завжди ж так було. Ну так. Да. З медичним, от ви навели, там в медичному, ну це ж давно відома історія, медуніверситет, що там або діти лікарів, там, які ну, там, спадково да, стають лікарями, або ті, хто заносять і там не одного кабана ріжуть, із села везуть. Я думаю, що кабани – це вже вчорашній день, з того, що я почув на цих зборах. Зараз тільки тисяча доларів, так. Да. Кабани – то вже відпочивають, пасуться, годуються десь там. Ясно. Дякуємо за дзвінок. І ще, якщо є запитання, до заступника міністра освіти дзвоніть. А зараз я от, теж запитання з цієї топ-п'ятірки від кримчан. Де отримати приписне свідоцтво, яке потрібно для вступу в вищий навчальний заклад, якщо українські військкомати в Криму закриті? Якщо, ну, приписне в нас 14 років видають, все рівно документи приймуть, а все інше вже потім буде, навіть дистанційно можна
на підставі тої зафіксованої кримської прописки, це не буде перешкодою, тим паче, що в Україні де-факто вже не існує військової повинності цієї. Це питання найпростіше буде з цими приписними. Ще раз повторюся, що політика в нас зараз така, максимальна дебюрократизація всіх процесів, пов'язаних зі вступом кримчан до інших українських вишів, а також переведенню школярів. Є складніше питання – це влаштування маленьких діток до дитячих садків, бо це взагалі в Україні є проблема. І тут може бути особливо велике навантаження на великі міста. Тому що от міський голова Львова зробив, дякуємо, велику рекламу позитивну своєму місту. І сьогодні, от, особливо перші тижні, головний потік тих, хто залишав півострів, був спрямований до двох міст. Причому в такому порядку, як я скажу, до Львова і до Києва. І ці люди, котрі будуть приїздити, простіше до школи дитину відправити, бо в кожному населеному пункті є школа. А от з дитячими садками тут треба буде і розуміння громади, і розуміння міської влади. Але з того бачимо, як зараз українці, до речі, опікуються прибулими, їжа, харчі, все інше. Тут, людей не кинуть на призволяще, самі ж люди. Але тут от все рівно важливо, щоб ті, від кого залежить, не піднімались на макрорівень. Тобто кримчани, люди, тому що тут доля кожної конкретної людини є важливою. Це той випадок, коли треба оперувати не загальними цифрами, а кожною конкретною людиною. Тому що люди в колосальний психологічний дискомфорт отримують, до певної міри шок. Це такий великий ментальний надлом. Їдуть же звідтіля люди креативні, люди світоглядно орієнтовані, вочевидь і проукраїнські, і проєвропейські налаштовані. Ті, хто мав бізнес, сьогодні в Криму бізнесу більш не буде кримського, як дехто вважає, це очевидно. І великі будуть проблеми. І ми ж навіть не знаємо, законодавець ще не придумав, як цих людей називати. Це не біженці, бо вони на території своєї країни. І не переселенці, тому що вони на території своєї країни. Вони, як і ми, вважають і будуть вважати Крим невід'ємною складовою держави Україна. Як і всі ми теж вважаємо Крим. Багато хто питав, чи можна привезти школяра чи дитину до шкільного віку з Криму. Так. Школа буде садок іншого міста. І як це зробити? Ви знаєте, ці черги електронні в садку. Ні, щодо черг ми дали ще раз учора. Ну, для тих, можливо, хто не почув із наших колег. Додаткове роз'яснення, що це виняткові обставини, і що можуть приймати за письмовою заявою, навіть якщо, от я кажу, не буде там всіх документів. Це екстраординарна ситуація. Тут стандартним набором управлінських рішень діяти не можна. Це буде негуманно і не по-людськи. Раз особливі обставини, неочікувані, з якими ми ніколи раніше не мали справи, значить, треба і діяти незвично у такий спосіб, як ми, може, раніше ніколи не діяли. Добре, давайте от наостанок ще таке запитання. Чи вносяться якісь нові захисні системи в зовнішнє незалежне оцінювання? Я, наприклад, точно знаю, що 2 роки тому у випускників була можливість написати на потрібний бал. Один тест коштував $1000. От це було в селі, там, в Тернопільській області. Мені розказували люди, які так робили. Ну, це така історія траплялася. Про корупцію запитання. Я скажу дві такі речі, що Україні до цього року тричі пощасливилось бути серед тих небагатьох країн, де за всю історію існування ЗНО, з 2008 року вже так в масштабах більшої частини України, не було зливання з місту тестів. Такі зливання були, наприклад, в Литві, були в Польщі, внаслідок яких було скасовано все тестування в масштабах всієї країни. Я чую багато розмов про те, що хтось знав завдання. Але ще жодного разу не доводилося зустрітись з людиною, яка, власне, це може підтвердити.
Довкола цього багато є розмов, а насправді тестування найуніверсальніше і найбільш чесних з тих, які будь-коли існували в цій країні. Сьогодні є дві такі обставини, котрі не дозволяють мати, може, постійно гарний настрій тим, хто причетний до тестування. Є певні фінансові труднощі з проведенням тестування, а не тому, що уряд не дає грошей, тому що гроші потрібні вже. Вони потрібні сьогодні для певних проплат, і ми навіть звернулися до тих, хто може з благодійників зробити певні закупівлі. Живі гроші гуляти не будуть абсолютно. Це там обладнання, певне пакування цих пакетів. І друга, я не хочу, щоб так було, але мене насторожують деякі самозвільнення з Українського центру оцінювання якості освіти відразу після повернення цю посаду Ігоря Лікарчука. Частина людей, в тому числі і відповідальні за Службу безпеки, написали заяву на звільнення. Чи не означає це, що до приходу теперішньої команди в Міністерство освіти були зроблені якісь кроки щодо того, щоб розтаємничити завдання? Я не можу гарантувати ні перше, ні інше, але я мушу про це думати. Добре, тоді так зовсім ще останнє запитання. Немає, напевно, у нас поки що дзвінків скайпом. Люди працюють. Да, люди працюють, так. Да. Але менше з тим, як воно працюється зараз в новому міністерстві з новим міністром, тому що багато міністерств, які вже, так би мовити, нова або, кажуть, тимчасова влада, там, чи це буде до виборів, чи далі, до багатьох цих міністерств у людей є претензії. В принципі, Міністерство освіти до таких не належить, щоб сказали, що от якихось старі обличчя там, або корупціонери, всі наче такі, цікава молода команда, молода, не як в Черновецьку. Я маю на увазі, розкажіть, що у вас там, як справи в міністерстві? Як вам міністр? Якщо я відгукнувся на пропозицію міністра, то я цю людину поважаю, ми знаємось не перший рік. Я думаю, може, я зараз скажу дуже трафаретно, але не личить мені там оцінювати, як ми працюємо. Ми стараємося, і не в тому контексті, як одна пані сказала з нагоди привітання чоловіком її з днем народження. Ми намагаємось бути відкритими максимально. Ми хочемо сповідувати політику, що не треба за освітян вирішувати всі питання, треба дослухати, що вони хочуть. І ми склали для себе таку програму, дуже прагматичну, на перші 100 днів. Це закінчити навчальний рік, в тому числі атестати. Ми зараз різко скорочуємо, дай Бог, щоб нас почули наші колеги-чиновники на місцях, оцю звітність, паперову творчість і багато чого такого іншого. І вже є зміни до умов вступу, вони будуть. Ми намагаємось бути відкритими. Але це не значить, що от ми самі нічого не знаємо, сидимо і чекаємо. Так, що там люди сказали, так зробить? Є, зробили. І заступників міністра двоє з трьох прийшли, я в тому числі, із громадського сектору. Тобто ми на ці речі дивимося так з боку, можливо, експертного. Роботи, звісно, дуже багато, але я не нарікаю, бо чого тоді було йти? В усякому разі, після 100 днів, я думаю, що громада українська зробить висновки. Нам, певно, в ідеалі не вдасться все те, що ми хочемо. Але ми робимо це відкрито і намагаємось бути поміж іншим. Ми одні з інших освітян. Дякую. Павло Броніславович Полянський, поміж іншим, автор підручника з всесвітньої історії для 10 класу. І 11. Але звідки знаєте? Цікавився вашою біографією. Не те, щоб вчився по ньому. Тепер не писатиму, бо це конфлікт інтересів. Тобто тепер виходить, що ваші підручники, тепер, якщо введуть в шкільну програму, то скажуть, що значить, через те, думаю, що так, тому конфлікт інтересів для мене – це речі дуже важливі. Дякуємо.